Бойові кажани, летіть до Бахмуту. Вечірній парк Кропивницького загомонів. Зооволонтери, діти та перехожі зібрались біля Брили, аби випустити на волю рідкісні види рукокрилих кажанів. Будемо випускати в природу червонокнижних кажанів рукокрилих двох видів: нетоперікуля або нетопер середземноморський, 5 особин. І двоє у нас рудих вечірниць. Це більш крупний вид, цікавий, спокійний, схожий на ведмедиків. Пані Ксенія разом із чоловіком Олегом вже 6 років виходжують маленьких кажанів. Вже врятовано 94 особини. Важко травмованих рукокрилих та великі групи передають на реабілітацію до харківських колег. На роботі знайшли кажанів, і люди поцікавилися, подивилися і пішли. А ми вирішили піти далі і спитати захотіли у знавців, що з цим робити і як нам далі бути. Тому що люди їх потурбували, вони спали взимку. Їх потурбували, коли замінювали вікна, тому треба було щось з цим далі робити. І потім ми так познайомилися із харківськими нашими колегами. А от здорових кажанів виходжують самі. Колиска у цих тварин специфічна, їм потрібна прохолода. Годують спеціальними хробаками, навіть слідкують за їх вагою. Допомагає в годуванні чоловік. Ось це така непроста робота. Ось таким кормом ми годуємо. Це личинка борошняного хрущака. Підгодовуємо десь із тиждень, набирають вони певну вагу, і потім ми їх на місяць кладемо у холодильник у відсік для овочів. Там для них оптимальна температура плюс 2, плюс 6. Кажанів відпускають на волю не одразу. Спочатку їх годують, напувають водою та дають трохи прийти в себе. Бо тендітні рукокрилі чутливо реагують на вітер, галас людей та нову локацію. Маленьких нетоперів годують з боксів, більших зубастих вечірниць рудих вже з рук. Отак. О, кушай. Ням-нямочка. Після ситної вечері крилаті готові відлітати у справах, але покидати вже рідні руки людини бажають не всі кажани. Саме їх підсаджують на дерева. Одні шукають щілини та хутко зникають, інші все ж таки відлітають. Один з постійних постачальників кажанів – місцевий житель Сергій Гейко. Керівник історичних гуртків, обізнаний у видах та знає, як правильно зібрати, а також транспортувати рукокрилих. Цього року це я відкрив сезон, виходить так, у нас прилетіло прямо на роботу. Вже знали, що я цим займаюся, мене покликали на допомогу. Була ідея залишити її зимувати, але я пояснив, що коли вімкнеться опалення, їй стане тепло, вона прокинеться, вона прилетіла вже зимувати. 5 жовтня вона вирішила вже зимувати. Відніс пані Ксенії, і ось сьогодні вона полетіла. Це був нетопир куля, він же нетопир середземноморський. Зооволонтер Олег Ліснічук вже сумує за випущеними на волю тваринами і готує нові місця на осінь, аби врятувати якомога більше нічних ставців. Коли вже на дворі мінусова температура, тоді вже, якщо якісь люди знаходять мишок, то краще, щоб вони їх передали нам, тому що в такому стані мишка не виживе. Якщо вона вже втратила свій дім, або десь ремонт робили, або ще щось, і попросту, тобто вона вже не знайде собі житло, не засне. Допомогти природі може кожен. Якщо знайшли кажана, не лишайте тваринку на самоті. Зверніться до фахівців Українського центру реабілітації рукокрилих в Кіровоградській області. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини, CBN.